Доброго вечора. В ефірі новини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо з найголовнішого. Огляду актуальних відеоматеріалів, підготовлених нашими кореспондентами. Через штормове попередження, оголошене на 6 та 7 січня, в міськвиконкомі відбулося позачергове засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У зв'язку зі зниженням температурних показників на Миколаївщині відкрито пункти обігріву. В обласному будинку художньої творчості відбувся щорічний фольклорний фестиваль «Різдвяні канікули». За даними обласного гідрометеоцентру, 6 та 7 січня на Миколаївщині оголошено штормове попередження. Аби не повторився минулорічний колапс, у Миколаївському міськвиконкомі відбулося позачергове засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. На території міста та області очікується сильний сніг, вдень з дощами ожеледиться. На позачерговому засіданні були присутні представники житлово-комунальних господарств, приватних підприємств, голови адміністрації районів. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич зауважив, що готуватись до погіршення умов потрібно заздалегідь. Завчасно перевірити всю наявну техніку, проінструктувати працівників. Ми всі готові до зустрічі стихії і к тому, що каждый из нас знает, на каком месте он должен быть, находиться в момент вот этого вот надвигающегося шторма. Потому что у нас реально штормовое предупреждение. Головні магістралі міста вже починатимуть посипати сіллю. Це безпечно. Всі технологічні норми будуть дотримані. Комунальники не використовуватимуть реагенти або хімікати. Один з банків міста зголосився безкоштовно розіслати всім своїм клієнтам попередження про погіршення погодних умов. Вважаю, що необхідно оповістити, що без лишньої нужди не стоїть видвигатися за город і переміщатися на личному транспорті по городу, а також не оставляти транспорт на обочинах улиц, чтобы эти машины, транспортные средства не мешали нам очистке улиц от снега. На Миколаївщину насувається циклон з поривчастим вітром, який місцями сягатиме 20 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 6 до 11 градусів морозу вночі, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Городян про насування негоди будуть попереджати гучномовці та ЗМІ. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми, у зв'язку зі зниженням температурних показників на Миколаївщині відкрито пункти обігріву. Вони працюють не тільки задля прихистку безхатченків, а й для будь-кого, хто потребує допомоги у сильні морози. З метою реалізації плану протидії загрозам і швидкому реагуванню у надзвичайних ситуаціях в зимовий період, по всіх районах області відкрито близько 300 пунктів обігріву. На території Миколаївської області працюють як стаціонарні, так і мобільні теплі пункти. Стаціонарні пункти обігріву знаходяться в центрах соціального обслуговування, лікарнях, школах. Першими теплі пункти облаштували у Миколаєві, Баштанці, Первомайську та Вознесенську. Там є гарячий чай, надається медична допомога. Для надання допомоги на автошляхах рятувальники Миколаївщини привели в повну готовність мобільні пункти обігріву, намети та автомобілі підвищеної прохідності, обладнаних кунгами. Досвід минулих років показав, що рятувальникам доводиться декілька діб поспіль надавати допомогу населенню під час сильних снігопадів, коли рух автомобілів ускладнений погодними умовами і велика кількість людей опиняється заблокованими у кілометрових заторах. На сьогоднішній день мобільні пересувні пункти укомплектовані всім необхідним і за першої необхідності оперативно будуть розгорнуті у місцях призначення. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Доволі успішним став 2015 рік для Южної судноремонтної компанії. Цими днями її фахівці продовжують виконання низки замовлень, зокрема, використовуючи виробничі потужності Чорноморського суднобудівного заводу. У 2015 році ЮСК виконала 13 замовлень. Показник, як відзначає керівник компанії, достатньо позитивний. І якщо порівнювати з 2014 роком, то 2015, звісно, був більш удачний в плані заказу і в плані виконання робіт. Також хотілося б відмітити, що ми не скоротили ні одного робочого місця. И это неплохой показатель, потому что ситуация в стране не совсем
скажем, располагает к наращиванию производства, но мы этим гордимся. Підприємство займається ремонтом здебільшого технологічного водного транспорту – буксирів річкових та морських, допоміжних і спеціалізованих суден та кораблів. В основному та закази, які ми ремонтуємо, це закази, в общем-то, 30-літньої давності постройки і строїлися у своє время і в Югославії, і в Польщі. І от кожен заказ похожий, і в той же время він є індивідуальним по своєму строєнню. В процесі роботи приходиться знаходити якісь нестандартні рішення, які б дозволили в першу чергу качественно виконати ремонт, а з другої сторони знайти більш сучасні способи відновлення, або, скажімо, ремонту заказу. Водотонажність більшості з них вимірюється сотнями тонн, хоча компанія готова ремонтувати судна і середньої, і великої тонажності. ЧСЗ та «Океан», з якими співпрацює ЮСК, мають достатні потужності. Для цього потрібно, звісно, привлечь іноземних судовладельців. Це греки, великий інтерес грецькі компанії проявляють до України, але, к сожалению, ситуація на сьогодні оставляет желать лучшего в плане экономики, в плане нестабильности и военных действий на востоке нашей страны. А в найближчих планах на 2016 рік – поглиблення співпраці з військово-морськими силами України. Певний досвід ремонту кораблів компанія вже має і сподівається на нові військові замовлення. Але в разі збільшення обсягів виробництва необхідно буде доукомплектовувати штат підприємства. Сьогодні колектив складається з 50 працівників і є вакансії. Это и электрики, это слесари, это дизелисты, это плотники, это маляры, трубопроводчики. Люди, имеющие опыт работы на судоремонте и на судостроении, готовы к диалогу. Має підприємство і власні плани з вирішення кадрових питань. Докладніше про діяльність та нові завдання Южної судоремонтної компанії розповімо в наступному випуску програми «Діловий вісник» у понеділок 11 січня о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Нового року Миколаїв сколихнула звістка. У учасника антитерористичної операції, поки той перебував на Сході, відібрали квартиру. Скориставшись відсутністю господаря, невідомі замінили замки та підробили договір купівлі-продажу. До цього резонансного випадку підключились волонтери, спілка військовослужбовців та журналісти. І вже є перші результати. Цією справою зайнялися правоохоронні органи. Рішенням суду на квартиру наклали арешт, аби шахрайство краї не змогли її продати. Двері закриті, немає замки змінені, всі речі мої там. Ось так зустрічають вдома військовослужбовець Олександр Шутін, сирота. Його бабуся померла у 2007 році, залишивши у спадок однокімнатну квартиру. 2007 по 2015 рік. Жив тут. Пішов служити. 5 місяців пробив в АТО в Авдіївці. І ось така ситуація. Про те, що у квартирі чужі люди, Олександрові повідомили сусіди. Вночі начебто нові власники замінили замки і вже тиждень не з'являються. Вони показали документи офіційно на цю квартиру, сказали, що ми її купили. Хоча ми їм сказали, що парень служить в АТО, а вони сказали, що ми нічого не знаємо. Тим часом військовослужбовець показує витримку із спадкового реєстру, технічний паспорт і довідку з ЖЕКу про те, що його бабуся була єдиним власником житла. Про інших нічого не знає. Юристи ж кажуть, тут прослідковуються шахрайські дії. Нібито у 1998 році бабуся хлопця уклала біржовий договір, що їй дало підставу продати квартиру. Випадок не перший, тобто діють, я ж кажу, в Миколаєві цілі групи, які, в принципі, за счет цього і живуть, і достатньо неплохо. Кримінальне провадження розпочато за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 190, це шахрайські дії, і санкцією статті передбачається покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 8 років. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І до більш позитивних новин. Вітання з ювілеєм приймає сьогодні архієрей Миколаївської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Митрополиту Володимиру виповнилося 60 років. Митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир, в миру Мирослав Олексійович Ладика. Народився 5 січня 1956 року на Львівщині. Закінчив Львівське училище легкої промисловості. 1990 року закінчив Московську духовну семінарію. 30 грудня 1993 призначається єпископом Миколаївським і Херсонським. За 4 роки після виокремлення Херсонської єпархії отримав титул Миколаївський і Богоявленський. З 1998 року архієпископ. 2013-го підвищений до сану митрополита. Удостоєний вищих церковних і державних нагород, орденів святого рівноапостольного князя Володимира Великого 3 ступеня, Юрія Переможця за заслуги 3 ступеня. Сьогодні до складу Миколаївської єпархії, очолюваної митрополитом Володимиром, входять 135 парафій, в яких служить 55 священнослужителів, один монастир. Діє також православна місія, функціонують 25 недільних шкіл. Кафедральним храмом єпархії є собор Каспарівської ікони Божої Матері. Саме з приходом на місце архієрея сьогоднішнього ювіляра собор почав відроджуватися і став однією з окрас обласного центру. Колектив телеканалу «Миколаїв» приєднується до найщиріших привітань на адресу митрополита Володимира. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Щорічний фольклорний фестиваль «Різдвяні канікули» відбувся в обласному будинку художньої творчості. З колядками та щедрівками до Миколаєва з'їхалися учні навчально-виховних закладів з усієї області. Фестиваль-конкурс «Різдвяні канікули» став уже традиційним. Кожного року участь у ньому беруть представники освітніх і позашкільних навчальних закладів. Свої виступи підготували 12 колективів з міста і області. З метою розвинення національних почуттів, духовності та національних традицій українського народу серед молоді та дітей шкільного віку ми проводимо цей фестиваль. І діти, які стають переможцями цього фестивалю, взагалі діти, які посідають перше місце та команда, вона має можливість поїхати на всеукраїнський фестиваль, який проводиться або в місті Мукачево, або в місті Львові. Цього року всеукраїнський фестиваль відбудеться саме у Львові. Організатори сподіваються, що переможець обласного конкурсу з яскравою програмою представить у місті Лева Миколаївщину. З веселою колядою вийшли на сцену учасники зразкового фольклорного колективу «Барвінок» Палацу творчості учнів, які минулого року отримали гран-прі фестивалю. А цей фестиваль, знаєте, зокрема для мене, це як вже стало традицією. От це як кожен рік ми приходимо сюди, це така атмосфера чарівна, Різдва нам дуже подобається. У цьому саме фестивалі ми беремо участь кожного року. І мені подобається саме вражати чимось новим суддів, показувати якось оригінальніше наші обряди. Такі заходи сприяють залученню дітей та юнацтва до вивчення і відтворення традиційного, народного та сучасного українського мистецтва, традицій різдвяних свят і звичаїв, відродженню духовних цінностей українського народу, а також виявленню нових талантів. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. До православного Різдва залишився лише один день. Але ще є час, аби підготуватися до нього, дотримуючись усіх народних традицій. Це не тільки святковий стіл, а й різдвяні прикраси. Найнезвичайніша різдвяна прикраса – павук. За легендою, павук заснував вхід до печери, а за іншою версією – довкола дерева, в якій заховалася Мати Божа з дітятком від іродових воїнів, таким чином врятувавши святу родину від загибелі. Однак історія походження такого оберегу набагато давніша. Павуки – одне з найдавніших солом'яних творінь. Через них відображаються уявлення про створення світу, організацію простору. Їх вважають символом Всесвіту. Ця ігрушка служила оберегом як для дому, так і його обитателей. Своїми движеннями павук якби сплітав паутину і всю отрицательну нехорошу енергію вбирав в себе. Що саме інтересне, мама, хазяйка дома, завжди вивішувала цього павука над люлькою свого дитинка.
Павук починається не з соломи, нитки, іголки. Він починається з поля, сівби. Щоб зробити традиційного павука, потрібно 12 соломинок однакового розміру. В його основі стоїть трикутник – символічна і багатозначна фігура. У Миколаївському краєзнавчому музеї робити різдвяних павуків навчають усіх бажаючих. Соломинка до соломинки і в руках дітей та дорослих народжується власний оберіг. Без перебільшення зменшена копія Всесвіту. Учасники майстер-класу вже знають, як використають отримані навички. Я потім буду розказувати ці способи своїм дітям, коли виросту. Дорослі, які самі з задоволенням робили різдвяний оберіг, приводять своїх дітей на подібні майстер-класи. Ми сюди часто ходимо, так. Завтра вот еще придем, рождественскую звезду будем делать обязательно, у меня ребенок колядовать собирается. В общем, решили уже более или менее в народных традициях это все сделать. За традицією солом'яне творіння вивішують навпроти дверей і прикрашають квітами або штучними прикрасами, як новорічні ялинки. Оберігати всю сім'ю павук буде до наступного Різдва. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Учасники Facebook-спільноти провели вечір зустрічі під девізом «Реальне життя замість віртуального». Акція відбулася у дитячому містечку Казка. Facebook-спільнота вже не вперше збирається, аби повеселитися та підняти настрій собі та городянам. Перші два зібрання відбулись на центральній вулиці Миколаєва – 1 та 2 січня. Рішення провести ще один захід прийшло спонтанно. Добавить немного праздника, потому что понедельник день тяжелый, и мы решили сделать его праздничным, сказочным. Вот, объединить друзей, потому что вне Фейсбука, друзья, жизнь есть. Незважаючи на морозну погоду, учасники флешмобу зібрались у касці біля новорічної ялинки. Водили хороводи, вітали один одного з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим, веселилися, згадуючи смішні історії з життя та анекдоти. Встретились две блондинки. И они говорят: слушайте, девчонки, а давайте скупим елочку на Новый год. Давайте. Ну, пошли они в лес. Час ходят, два ходят. Юля Люся говорит: Люся, да ты задолбала. Может, хватит искать елку с игрушками? Давай без игрушек возьмем. На флешмоб зібрались не тільки дорослі, користувачі Фейсбуку, а й малеча. Всі гуртом зазирнули до магічного телефону, за допомогою якого можна поспілкуватися зі святим Миколаєм. Я, святий Миколай, мешкаю, як і ти, в чудовому місті, яке названо на мою честь – місті Миколаєві. А ось тут. Отак от нас привітав святий Миколай. А щоб не замерзнути, організатори зустрічі приготували чарівний кошик. Учасників та перехожих пригощали гарячим чаєм, мандаринами та чарівними цукерками з побажаннями. Дуже приємно проходили мимо, нас угостили чайком, дуже вкусним. Ребята, молодці, спасибо большое. Про мероприятие я не знал, просто в Фейсбуке читал, видел фотографии, что открылась телефонная будка сказочная. Решил увидеть, что оно такое. Правда, я еще такие не увидел, так как поквал на утренник. Ну, утренник тоже хороший. Спонтанность, то есть просто вот спонтанно организованный какой-то вот праздник для дітей, ну і для взрослих оказалося. Всі весело та радісно провели час та на згадку про зустріч зробили кілька фото. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми – різдвяний тиждень з художницею Світланою Чабановою. Саме під такою назвою в одному з миколаївських ресторанів відкрилася виставка графічних робіт художниці. На заході побував і кореспондент телевізійних новин Миколаївщини. Увага на екрани! Художниця Світлана Чабанова ділиться своїми бажаннями. Виявляється, вона завжди мріяла, що колись ось так зможе розповідати всім бажаючим, що саме представляють собою ті або інші роботи. Рождество – це глибокий праздник. І це праздник, в принципі, людства і чоловіка в частності. Це Рождество – це рождення Спасителя, це признання Бога в любові людям. І мої роботи в большинстве своем, а точнее сказать, все графические работы, которые здесь представлены, и в принципе есть у меня, они библейские. Місце для виставки обрано досить незвичне, але автор стверджує, що на цьому наполягли власники ресторану, які вже раніше купували у Світлани її патріотичні листівки. На вернісажі представлено 8 картин. Всього ж, за словами художниці, в неї їх близько 40.
Собственно говоря, это то, что мне хотелось сделать для людей, которые ко мне придут вот на презентацию, на выставку. Мне хотелось, чтобы люди ушли наполненные настоящим содержанием Рождества. Наостанок художниця подарувала всім, хто прийшов на відкриття, святкові листівки, а бажаючі отримали автографи. Миколаївці зможуть побачити виставку Світлани Чабанової до 14 січня включно. Артур Зайонц, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення випуску з 5 січня Національним банком України введено в обіг дві нові пам'ятні монети, присвячені 100-річчю першого хорового виконання Щедрика Миколи Леонтовича. «Щедрик» – одна з найпопулярніших обробок українського композитора-новатора Миколи Леонтовича, відома не лише в Україні, а й в усьому світі під назвою «Колядка дзвонів». До цієї дати Нацбанк презентував нові монети номіналом 5 і 20 гривень із серії «Українська спадщина». 5-гривневу монету виготовлено накладом 50 тисяч, а 20-гривневу срібну монету – 3 тисячі штук. Це перші пам'ятні монети, введені в обіг у 2016 році. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину, тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю вдалого завершення дня. На все добре.